Здравствуйте, в эфире Черноморская телерадиокомпания. С вами ведущий Владислав Майструк. А моим собеседником сейчас будет Мария Томак, Центр гражданских свобод. Здравствуйте. Вот недавно стало известно, что Анатолий Логвиненко, вот если можно режиссера попросить показать фотографию, она достаточно такая известная, да, это бывший сотрудник спецподразделения «Беркута», который руководил нападением второй роты «Беркута», извините за тавтологию, на Автомайдан в январе 2014 года. Вот. Но вот недавно стало известно, что он работал в фонде госимущества. Причем он там занимался борьбой с коррупцией. Вот. Сегодня был суд по поводу Логвиненко. И что вот вынес этот суд, потому что вы были сегодня в этом суде. Вообще, что случилось с Логвиненко? Вот узнали, да, что он работает в фонде госимущества. Я помню, что была такая волна протестов, может быть, не уличных, да, прям вот таких, но, в принципе, да, в прессе было. Да. Вот какие последовали шаги властей после этого, да, и что принял, какое решение принял сегодня суд? Ну, там история такая, значит, Анатолий Логвиненко, за словами Генеральной прокуратуры, я маю на увазі прокурора Янушевича, який здійснює процесуальне керівництво, був керівником другої роти «Беркуту». І насправді його кримінальна справа, до речі, я не знаю, чи, тобто він на цьому фото не схожий з реальністю, та сьогодні він був в суді. Ну, словом, за версією Генпрокуратури, там є три епізоди, не тільки Майдан. Майдан – це вінець всього, скажімо так. Там є ще перешкоджання професійній діяльності журналістів, наша з вами улюблена 171 стаття, щодо працівників «П'ятого каналу». І ще один епізод аж за серпень 2013 року – перешкоджання діяльності народних депутатів. Там була акція під КМДА, він так само керував працівниками «Беркуту». Там. Тобто йдеться про три епізоди. Але, безумовно, наскільки я розумію, епізод по Майдану найбільш важкий. І що от, цікаво, те, що в суді його позиція, позиція його адвоката була наступною, що не те, що там людина не відчуває там якогось дискомфорту у зв'язку з тим, що він працює в держструктурі, працював, бо він звільнився, як виявилося сьогодні, фонд держмайна. Він до того в іншій працював в держструктурі. І він каже, мовляв, що через тиск прокуратури і от ці от всі сплески уваги в пресі, він змушений звільнятися. Тому що йому начальство натякає, що нам, мовляв, некомфортно працювати з вами, тому що от є у вас така погана слава. Тобто, ну, що для розуміння, це абсолютно нормально в системі координат от, цих людей, це норма. Тобто, якщо ти брав участь у цих подіях, так, є підозра мотивована, як каже Генпрокуратура, що людина вчиняла ці злочини, ну, але його приймають на роботу в державні структури, він там відповідає за певну безпеку, і тобто, це вважається нормою. Зараз він працює в приватному підприємстві, я, на жаль, не можу назвати назву, не пам'ятаю, але менше з тим. Це така річ. До речі, Логвиненко, як він сьогодні розповів в пресі, він також, він сам був поранений, у нього було вогнепальне поранення 18 лютого 2014 року, під час відомих на всіх подій, коли почалася просто атака «Беркуту» на протестувальників. Тобто, от ще така цікава деталь. От. Ну і, власне, ви розумієте, тут ще от є дві сторони медалі. І про це постійно кажуть адвокати. Я тут буду посилатися на них. На те, що взагалі здатність українських слідчих органів до якісного розслідування під питанням. І ми про це з вами говорили в контексті Сходу раніше. Ну, так само з Майданом. І в даному випадку йдеться про що? Логвиненко був під домашнім арештом півроку. Але коли ці 6 місяців вийшли, то прокуратура повинна була, то або його він мав бути взагалі звільнений, так, або змінений запобіжний захід. От запобіжний захід був змінений на особисте зобов'язання, так зване, це колишня там підписка про невиїзд, більш відомо. І на нього накладалися певні обмеження, це електронний браслет, так, те, що було потім скасовано от кілька тижнів тому Печерським судом. І от зараз Генпрокуратура подала клопотання, мовляв, поверніть ці додаткові обов'язки, які, на їхню думку, мають убезпечити від того, що Логвиненко або здійснював тиск на свідків, або на потерпілих, або просто втік.
От і суд сьогодні, от повертаючись до сьогоднішнього засідання, суд сьогодні частково задовольнив це клопотання, але без браслету. Тобто він зобов'язаний, він не може покидати без дозволу слідства межі Києва. Він не може, тобто він не йому не дозволяється спілкуватися взагалі зі своїми колишніми співробітниками і тиснути на свідків і спілкуватися зі свідками, але от браслет на нього не надягли. Угу. Ось такі результати. Довольны? Ну, то есть вы, я имею в виду, адвокаты, которые, ну, они были удовлетворены? Я спостерігала за реакцією адвоката самого Логвиненка, він був задоволений. Угу. Позицію прокуратури, ну, так. Тобто прокурор, ну, да, частково задовольнив. А почему браслет нет? Ну, суд не мотивував це рішення. Да? Ні, він просто от озвучив його і все. Тобто... Ну, от ми говорили, да, перед началом эфира, что, в принципе, сам Логвиненко, вот, он не считает, что он совершил что-то плохого. Ну, то есть, да, он, может быть, и участвовал в событиях, когда он там... Он не заперечил свою участь. Да, когда там блокировали Автомайдан. Но, как вы сами сказали, он говорит, что он действовал в рамках закона. А. Но, к сожалению, ну, вот сейчас мы не можем показать кадры, да, ну, просто я помню и сам видел это лично. Ну, то есть, я лица не узнаю, потому что, понятно, все были в масках, там они все здоровые мужчины, поэтому все очень похожи друг на друга, особенно в шлемах и в масках. Ну, видел последствия их работы, то есть автомобиль, который можно было бы просто заблокировать, перекрыть ему дорогу, обкидывался гранатами светошумовыми, что, в принципе, могло повлечь за собой смерть водителей. Ну, испуг, там, неправильный маневр, ну, все что угодно. И они считают, что они работают правильно. Вот у меня к вам такой вопрос, может быть, вы это отслеживали. Вот почему вот Логвиненко смог продолжить работать на государство? То есть, в принципе, ему платили зарплату мы, налогоплательщики. Да. Вот у него есть какой-то куратор или как это так? Це дуже цікаве питання, тому що Логвиненко взагалі в цій компанії не один. Так? Тобто я не знаю, чи є якісь законні підстави, я, на жаль, не можу посилатися на закон, які б йому не дозволяли влаштовуватися на держслужбу у зв'язку з обвинуваченнями такими. Ну, але загалом, якщо казати про якесь кураторство, то ну, от був у нього начальник так, безпосередній, який зараз керує цим відомством. Так? І, до речі, у Фейсбуці там до нього апелювали, можливо, це зіграло свою роль. Він, до речі, сам написав заяву на звільнення Логвиненко, так? Але, як він стверджує, йому натякнули, що пора це зробити. Я не знаю, чи є законні підстави, але розумієте, в чому річ? Навіть у випадку з Рагімовим, от, це людина, яка підозрює, тобто, це людина з Харкова, це представник оплоту, ну, фактично, це бійцівський клуб, але де-факто він був перетворений на ОПГ, так? Який ОПГ – це організована преступна групіровка. Так, так, ОЗУ. Ну, я маю на увазі, що вони активно були залучені в те, що називається там ДНР і ЛНР, так? В терористичну діяльність. Так. Ну, а я об этом сейчас ще хочу з вами поговорити. Так, так. Я просто от хочу сказати про те, що ця людина працювала слідчим Харківської міліції, одного з райвідділів, так? Тобто, от, і був він туди працевлаштований вже після Майдану. От, і коли я, наприклад, спілкувалася з представниками МВС і питала в них, вибачте, а як це взагалі, ну, корелюється, так? Людина підозрюється в тяжких злочинах, викрадення людини, побиття, да. Так? І паралельно є працівником правоохоронних органів. Я веду до того, що я не знаю, чи є якісь законні підстави. Вони мені посилались на те, що ну, ми ж не можемо його звільнити через те, що він підозрюваний, доки його провина не буде доведена в суді. Але його можна було усунути від виконання обов'язків, да, тому що... Ну, приостановити його повномочення. От. Тому, якщо людина може, підозрювана в тяжких злочинах, залишатися в системі МВС правоохоронної, то що вже дивуватися, якщо він може влаштуватися там, в фонд держмайна чи в якісь інші структури, які не пов'язані напряму з правоохоронною діяльністю. Ну, от... Просто таке створюється впечатлення, що є некая невидима рука, яка все це...
коректують. Хто ця рука? От, про це кажуть адвокати, що існує один. Тобто це звучить, так знаєте, трошки конспірологічно, але виглядає саме так. Тобто це не розрізнені якісь дії, так? Тобто відмив людей, які могли бути причетні до побиттів, там, вбивств на Майдані, відбувається дуже системно, дуже злагоджено. І адвокати кажуть про те, що, ймовірно, існує якийсь один центр, який це координує. Де він? Хто він? Ну, але якщо одночасно в це залучені, судячи з усього, і МВС, і судді. І СБУ, і ГПУ. Так. Ну, от, хто тобто... ті люди? Це сложно представити. Ну, виглядить так зі сторони, як будто би це, ну, сама настоящая некая такая мафия, назовем ее, да, которая все это как-то просвет. Кстати, по поводу мафии, а вот по поводу там оплота Кернеса и Жилина я хочу поговорить отдельно. Mm-hmm. Есть еще одно дело, касается убийства нашего коллеги, да, Веремия. Он был убит как раз в сам, почти в самый конец всех событий на Майдане. Он был убит не на самом Майдане, он был убит около главка МВД города Киева, то есть около между Софиевской и Михайловской площади в городе Киева. Вот 31 октября апелляционный суд, это вот как раз мы видим нашего коллегу, который погиб. 31 октября апелляционный суд Киева, судья там Дзюбин такой есть, да, изменил меру пресечения господину Юрию Крысину. Господин Юрий Крысин, почему он связан с... То есть вот это решение суда, да, изменение меры пресечения, но не связано с событием так, убийства Веремия. Просто господина Крысина, которого также связывают к событиям, которые повлекли потом за собой убийство Веремия, его там идет расследование по поводу рэкетирства. Ну вот, как говорят там следователи, Крысин там занимался рэкетом около вокзала. Ну и заодно вот он и один из подозреваемых в деле об убийстве Веремия. Вот вы вообще знаете, вот откуда вообще этот персонаж, я имею в виду Крысин, появился? Да? Вот что это за персонаж? Рэкет какой-то? Что это такое? Ну, взагалі, як стверджують розслідування, до речі, газети «Вести», так, в редакції, якою працював покійний журналіст, Крысин – це донецький тітушка. Угу. Іменно з Донецька. Так. Да. Тобто це конкретно маємо тут регіональну таку специфіку. Так? І він, насправді він в справі про... Що цікаво, що справа Веремія слухається в закритому режимі. Угу. Непонятно, я не розумію. Тому що там офіційне тлумачення таке, що є загроза там, для свідків. Ага. Тобто, ну, такі обґрунтування. Окей, якщо такі. Так, ну і, власне, хочу нагадати, що Веремій був убитий не представниками правоохоронних органів, а афілійованих із ними там, та, тітушками. От. І якраз Крисін в цій справі, я сьогодні якраз з Євгенією Закревською, адвокатом, розмовляла по цій темі, він там під особистим зобов'язанням вже. Угу. От. І чому ця справа важлива зараз? Ось цей кримінал, там, рекет, кришування і так далі. Це, звичайно, не пов'язано з Майданом, але просто от так собі уявити, що людина, яка під особистим зобов'язанням по справі вбивства журналіста, вона, ну, не просто там собі... Вона займається рекетом на привокзальній території. І, до речі, ми були на засіданні Голосіївського районного суду, там, де брався запобіжний захід йому і його, ну, колегам, скажімо так, в лапках. Угу. І там вони розповідали, там, я не знаю, наскільки це правда, та, це свідчення людей в суді, там, про зв'язки з міліцією, знову ж таки, так? Угу. Тобто ми бачимо, що, ну, нікуди це все не зникло. Угу. Тобто, головна, мені здається, мораль, умовно кажучи, цієї історії яка? Взагалі, це питання про зрощеність правоохоронних органів з цими структурами кримінальними. І, на жаль, Майдан, який дав дуже нам гіркий урок в цьому сенсі, ну, він цього не подолав цього. Так? Ми досі це маємо. Ну, да. От, і воно виявляється от таким чином. І, до речі, от, хочу просто сказати, що про це засідання дізналася адвокат якраз Женя Закревська, і вона повідомила, і туди приїхали журналісти. Так? І я вважаю, що ця справа, її теж треба відстежувати, хоч вона напряму і не пов'язана, але вона дає дуже багато розуміння про те, що, вибачте, але ми... Ну, да, просто я не можу зрозуміти, як... Візи нині там. Да, як чоловік, ну, з таким бекграундом, да, ну, там, яка різниця, те, що не з Донецька, це, як би, це нічого не значить. Він мог бути, не знаю, з Львова, без різниці. Чоловік, який приїхав в Київ, там, займатися конкретними, там, ділами, судя по
показателям свидетелей и то, что прокуратура на него обратила такие внимание, который подозревается в соучастии убийства там, журналиста, а ему постоянно смягчают меру пресечения и наказания. Ну, как так может быть? Так. Ну, більше того, вот, йому призначили заставу. І давайте зараз подивимося, поспостерігаємо. 2,5 мільйона гривень. 2,5 мільйона гривень. У мене нету, я би не... За мене би... Ні, хтось би, може би, знайшов би там. Мене любить. Зібрали. Да, да, з міру по нитки. Ну, але от этих... чи внесуть цю заставу за Крисіна, та, і хто це буде, це дуже цікаве питання. От. Хоча займатися рекетом на привокзальній території, мабуть, прибильно. Так. Ну, там стільки перевозчиків. Так, ну, і ми, до речі, зустріли під судом Голосіївським друга Юрія Крисіна, який нам казав, що його підставили. Там, угу. Да, і не, цей може друг... бути, хто ж його знає. Ну, цей друг ж... нещодавно вийшов з в'язниці, він відсидів за вбивство. Ну, просто це отака от тусовка. Маліна така. Скажімо так, да. От. І питання, власне, зараз, повертаючись до зв'язку з цим, взагалі з цією справою новою по рекетирству, угу. Є шанс, от про це каже якраз Закревська, так, є шанс повернутися до попереднього провадження і оскаржити пом'якшення запобіжного заходу. Да. Тому що однією з умов є те, що чому ризик, який є, виникає тут, це здійснення, повторне здійснення правопорушень. Угу. І от він, цей ризик, він реалізований був, так, і тепер, можливо, варто ставити під питання його... Держання під стражі. Так. Ну, мало ли, все ж може бути. Ну, от ми говорили, тобто ви сказали, оплот, а я сказал, потом Кернес, Жилин. Почему? Во-первых, потому что господа все в Париже. А Евгений Жилин, создатель и такой идейный лидер, патриарх оплота, он сам, кстати, по поводу связи милиции и криминального мира, он был бывшим сотрудником УБОП. Что такое УБОП? Это они занимаются борьбой против организованной преступности. Угу. Ну, то есть, такой себе борец с мафией, который становится мафиози. Ну, в фильмах этого сплошь и ряда, но и в жизни у нас тоже. Вот. Он сам уходит сам с органов, потом его сажают в СИЗО, потому что его обвиняют в убийстве, в итоге его оправдывают. Но за это убийство в итоге сажают в тюрьму другого, бывшего убоповца. Ну, то есть, вот, бывает. Ну, так бывает. Вот. Господин Жилин, что еще интересно? Вот 3 февраля 2014 года, то есть это буквально вот этот красавец, условно, да, вот он, нравилось ему оплот, там, СССР. Ностальгия. Да, вот всякие такие вещи. Хотя молодой мужчина, странно, что вот, ну, вот такое. А, вот газета, то есть не газета, а Лента.ру, издание, российское издание Лента.ру, на этом 3 февраля 2014 года вышел репортаж об украинских контрреволюционеров, ну, можно так их назвать, да. «Я вас победю и передам милиции». Ну, так назывался репортаж. Вот главный герой этого репортажа был Евгений Жилин, которого мы видели, и Геннадий Кернес. Там Геннадий Кернес, конечно, отображается еще, когда он был, ну, до того, как его... до покушения. И вот что говорит Жилин по поводу одного из эпизодов, который касается... Харьковского Майдана, потому что Майдан был не только в Киеве, он был и в Харькове, он имел немного другую, как бы, вид, да, то есть он был немного другой, но тем не менее. И там было, опять-таки, как и в Киеве, противостояние ультрас, ну, фанатов там металлиста, да, которые придумали известную песню Путина, ну, это они даже придумали, и оплотом, которые уже тогда входили в такую, ну, они были такими, как их можно назвать, псы украинского фронта, потому что был создан такой некая такой, как общественная организация, Украинский фронт, его возглавлял Михаил Добкин, тогда он был губернатором Харьковщины. Ну, Геннадий Кернес тоже там занимал не, уж точно не задние какие-то позиции. Так вот, что говорит Жилин. Фанаты несколько раз выходили на защиту Евромайдана в Харькове, хотя... Жилин говорит о своих потенциальных противниках снисходительно. Вот что он говорит. Когда мы выдвинулись, милиция от ультрас отошла, и они сразу начали разбегаться. Но мэру Кернесу начали звонить их родители. Потому мэр позвонил нам и попросил их не трогать. Мол, родители сказали, что дети ошиблись, и, ну, не надо их трогать. Вот так вот. И Жиринка, в принципе, не скрывал, да, свои близкие связи с
мэром города Харькова Геннадием Кернесом. Кстати, опять мэром города Харькова. Да, как да. ни странно, да? И с милицией местной. Вот, 2 ноября, через 190 дней после направления в суд дела в отношении Кернеса и двух его охранников, которые обвиняются как раз в похищениях и в насильстве против Евромайдана, состоялось вот судебное заседание. Вот хочу посмотреть его вместе с вами. Отвезли, опять же, на задний двор гостиницы «Националь». Там эти неизвестные люди уже приняли за Сергея, они начали его избивать, в частности, это делал господин Смитский. И затем нас завели уже в вестибюль гостиницы «Националь» через задний вход. В вестибюле я увидел господина Кернеса в сопровождении десятка, наверное, человек, которых я до этого не знал и не видел, неизвестных людей. Нас завели в конференц-зал, и в конференц-зале, собственно, допрос продолжил уже сам господин Кернес. В процессе допроса меня несколько раз бил неизвестный человек, который стоял справа от меня, Сергея непосредственно бил господин Кернес. То есть потерпевший не сказал ничего такого, чтобы я уже не слышал. Но с моей стороны я могу сказать одно, что я не совершал никаких преступлений. Нет, там еще причина. До свидания. Я, может быть, ошибаюсь, но там, судя так, по-дружески обменялись рукопожатием один из охранников Кернеса и представитель милиции. И три точки оставлю вот после этого. Как вам вообще видится вообще все это дело? Вот если это, не знаю, поднять или опустить до политического уровня, да, говорят, что вот против Кернеса дали вот как бы на Авакову, вот занимайся, да, вот как бы ты сам харьковчанин, ты знаешь всю вот эту вот историю, всю вот эту вот подноготную, подводные течения, занимайся. Я не знаю, как он занимается, правда ли вообще ли это или нет, или этим занимается как по закону прокуратура, да, и МВД не как, потому что там министр Аваков, а как государственный институт. Вот. В итоге суды с Кернесом переносились, изначально, потому что подобрали слишком маленькую комнату для заседаний, да, вот никто не мог предположить, что будет такой интерес у прессы к суду. Все технологии, вон и повторяются. Потом свет отвырубали, да. Потом, все, что начиналось в Харькове, потом это все перенесли в Полтаву, в Полтаве продолжается вся та же история, вот наконец-то вот начались какие-то судебные процессы, да, какие-то слушания. Угу. Как вам видится со стороны вот эта вся... Я не так уважно стежу за процесом Кернеса, але можу сказати, що, наприклад, те, що нам відомо по справі Рагімова, вже сьогодні згаданого. Так, по-перше, про оплот і зв'язок його з Кернесом ви вже сказали, тобто він не доведений, так, але... Да, об этом Жилін сам говорив. Так, він про це не прямо сказав, підтвердив цей зв'язок. Це перше. А по-друге, така теж цікава деталь, про яку, мені здається, не звучало в пресі, це те, що, знову ж таки, це затвердженням прокурора, який здійснює процесуальне керівництво у справі по Рагімову. Він каже про те, що Рагімов, судячи з його там дописів в соцмережах, мав намір йти на вибори від партії Кернеса. Так, Відродження, це не зовсім партія Кернеса, там говорять, що там умови. Корні цієї партії Коломойські, Хомутинники і що там. Принаймні від цієї політичної партії. Далі вже можна, ті контексти, знову ж таки до питання про непрямі якісь свідчення, але, розумієте, можна все ще завгодно говорити, але, на жаль, на щастя, у нас є просто результати виборів, по Харкову, і тут уже, я
просто хочу сказати по справі так, оплоту, те, що взагалі це така була така ланка, яка взагалі з'єднує події Майдану і подальше розгортання подій на Донбасі в абсолютно прямий спосіб. Я зараз покажу вам відео, яке вам і телезрителям, яке, ну, ні, ви договоріть, я вам покажу. Так, і важливо, звичайно, щоб будь-які політичні контексти, включно з особистістю пана Кернеса, не заважали розслідуванню. От в чому полягає наш інтерес. Ну, наразі виходить так, що Рагімов втік, підозрюваний якраз оплотівець, так? Його абсолютно, знову ж таки, технологічно ось вивели, так би мовити, з-під правосуддя. Угу. І наразі, от знову ж таки, апдейт сьогодні з'ясувала з паном Донським, прокурором, що він в розшуку перебуває, так? Тим часом продовжується суд по цій справі, тому що там ще двоє підозрюваних, які перебувають під вартою, ну, тому що в них немає криші, тому, ну, ось так. І вони вони не захотіли підтримувати позицію Рагімова, тобто у них конфлікт був всередині групи обвинувачених. Вони пішли по якійсь своїй, тобто вони вирішили казати свою правду, скажімо так. І через це, хоча Рагімов їм надсилав записки, за їхніми словами, що підтвердіть мою версію і вас отмажуть. Угу. Але вони вирішили не йти на це, і зараз от відбувається суд, допитують потерпілих. Наступне засідання, кому цікаво, 9-го об 11:00 в Оболонському райсуді відбуватиметься. От я обіцяв показати відео, те, що ви говорите, от пряма зв'язь між событиями на Майданах по всей Украине и войне, которая, конечно же, спровоцировала Россия, но, к сожалению, предателей у нас оказалось очень много. Вот 22 февраля 2014 года, это сразу после расстрелов Небесной Сотни, в Харькове прошло собрание депутатов Юго-Востока. Такое мероприятие было. Организаторами собрания были члены движения «Украинский фронт», о котором я говорил раньше, во главе с губернатором Михаилом Добкиным и Геннадием Кернесом. У всех были георгиевские ленточки, сцена выглядела как партсобрание, самого такого жесткого застоя, все в красных, в звездах. И там выступил в том числе и лидер оплота Евгений Жилин. Вот что он тогда сказал. У нас в Харькове есть парень, он возглавляет общественную организацию «Оплот», фамилия его Жилин, зовут его Евгений. Я ему предоставляю слово. Спасибо, мой губернатор, спасибо, мэр, спасибо, собравшиеся здесь. Я приехал к себе на родину, на свою землю. Дальше мне бежать некуда. Мы все знаем, что не вооружены. Я призываю вас, депутаты местных советов, вас выбрали люди, вы представляете их интересы, не меньше, чем остальные депутаты. Пожалуйста, создайте в каждом регионе за счет бюджетных средств местного самоуправления дружины. Мы должны друг друга поддерживать. Вооружите нас, чем можете, вооружите нас. Я вас прошу, вы сегодня можете, проявите гражданское мужество. Защитите свою землю, создав народной дружины. И между собой каждая область должна созваниваться и выручать, когда есть беда. Вот, потом мы помним Крымскую самооборону, потом самооборона так называемая Донбасса, потом непосредственно оплот, который занимался определенными делами в Донецке и Луганске. Вот. А мой губернатор и мэр, как говорил Евгений Жилин, к ним, конечно, есть претензии со стороны властей, но вот уже прошло полтора года, скоро будет почти два, осталось сколько там, четыре месяца, немного, три месяца. И один стал мэром, другой сидит в Харькове, ничто его не тревожит, хотя иногда, конечно, приходит к нему протестовать, когда он намеревается называть улицу Беркута, что-либо. Це складна тема. Тут, знову ж таки, хочеться підкреслити те, наскільки Київ був близький до ДНР-у.
Тому що, власне кажучи, тоді, коли, власне, в січні, тоді, коли сюди приїжджав Рагімов із компанією, просто була вже створена база оплоту, куди привозили людей, яких викрадали, їх там допитували, їх там катували, ставили ті самі питання, один в один, які потім ставили в підвалах ДНР Гіркінці і всі інші. Тобто, ми були за крок. Насправді, тобто якась інфраструктура вже створювалася в ці дні. І ну, я просто ще раз хочу підкреслити, що ну, якою ми ціною, звичайно, цього позбулися тут в Києві, ну, але воно ще ні, реалізувалося. К сожалению. Ще не ізбавились, тому що багато рішення до сих пор приймаються в Києві і приймаються вони не в інтересах государства, это очевидно. К сожалению, наше время истекло. Я благодарю Марию Томак из Центра гражданских свобод за эту непростую дискуссию. Вам дякую. А вы оставайтесь с нами.